Ви ж постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим. Далі долучається до нашого ефіру. Пане Антоне, вітаємо вас. Доброго ранку. На вашу думку, той факт, що 42 країни звернулися до Міжнародного кримінального суду, а не одна, наскільки буде ефективнішим цей розгляд цієї справи, цей позов і розгляд справи? Ну, це безумовно дуже позитивна річ. І нагадаємо, що вчора в Україні, зокрема в Бучі, був прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан. Він вже не вперше приїжджав в Україну, і це говорить про те, що дійсно Міжнародний кримінальний суд розуміє, що він не може залишитися осторонь тих звірств і масових злочинів, які російські військовослужбовці вчиняють в Україні. Тому так, по-перше, Україна визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду у 2014 та 2015 роках, а тепер, на додачу, дійсно ще й 42 держави-учасниці Римського статуту звернулися до суду з проханням відкрити повноцінне розслідування. Тож справа йде вперед, і я думаю, що все має бути належним чином оформлено та реалізовано Міжнародним кримінальним судом. Пане Антоне, а те, що саме 42 країни звернулися, чи може вплинути на тривалість цього процесу, якось пришвидшити його? Ну, безумовно, юридично вочевидь ні, тому що юридично всі процеси, вони виписані в статуті і в правилах процедури суду. Але ми розуміємо, що десь на морально-психологічному рівні, безумовно, цей факт є дуже важливим і красномовним. Так, якби ще Україна зараз ратифікувала Римський статут і також проявила таку волю, та мені здається, це теж було би з точки зору морально-психологічної певний важливий крок вперед. Юридично, так, все вже там і все вже розпочато. Але безумовно те, що це 42 держави, які не можуть сидіти, склавши руки, дивлячись на всі ті жахи, які творить Російська Федерація, це безумовно дуже позитивний факт. Пане Тоне, також хотілося б зрозуміти, який вплив можна вдіяти на Росію саме за допомогою міжнародних організацій, адже, наприклад, Міжнародний суд ООН ще 16 березня зобов'язав Росію припинити бойові дії в Україні. Росія, звісно ж, одразу заявила, що не буде виконувати це рішення, і це є кричущим порушенням міжнародного права. І чи існує взагалі якийсь механізм або покарання, або впливу на Росію у випадку такого порушення? Ну, якщо ми говоримо про Міжнародний кримінальний суд, з якого ми почали, то в нього є дуже хороший інструмент – ордер на арешт. Ордер на арешт означає, що особа має бути затримана в усіх державах, які є учасницями Римського статуту. Це більше 120 держав. Тобто, відповідно, ордер на арешт російського військовослужбовця або посадовця означає, що він має бути затриманий у будь-якій державі, яка ратифікувала Римський статут, якщо він туди поїхав на відпочинок, на свою віллу, чи в будь-яких інших цілях. Якщо ми говоримо про Міжнародний суд ООН, так, який розглядає питання відповідальності держав, а не індивідів, то так, ми маємо наказ 16 березня, він юридично чинний, він є зобов'язанням Російської Федерації. Російська Федерація має його виконати, інших варіантів немає. Якщо Російська Федерація далі не буде його виконувати, то, відповідно, можливі певні кроки як в рамках системи Організації Об'єднаних Націй, також і в міжнародному публічному праві, зокрема в праві відповідальності держав. Є такий інститут, як контрзаходи, скажімо. Тож, я думаю, що маючи цей наказ і всі інші рішення міжнародних судових органів, які встановлюють відповідальність Російської Федерації, Україні буде набагато легше і простіше говорити з нашими міжнародними партнерами про посилення тиску на Російську Федерацію. Ну і її міжнародна ізоляція, яка, власне, зараз відбувається, про неї говорив президент Зеленський. Як думаєте, подальша ізоляція Росії, самостійно вона намагається відмежуватися від західного світу, і те, як західний світ ставиться до неї, в чому вона може виявлятися, і чи може це стати формальною підставою для посилення економічних санкцій? Ну, безумовно, ізоляція, абсолютно президент відреагував на наказ 16 березня, що безумовно невиконання наказу посилює ізоляцію Російської Федерації, а ізоляція триває. Мене як юриста дуже цікавить не тільки ізоляція, а ще й відповідальність конкретно Російської Федерації та її посадових осіб, військовослужбовців. І безумовно ці всі ізоляціоністські процеси, умовно кажучи, наше українське портфоліо рішень міжнародних судів і арбітражів на нашу користь, безумовно, це все сприятиме і ізоляції, і посиленню санкційного тиску, і знову ж таки встановленню і приведенню Російської Федерації до міжнародно-правової відповідальності.
Пане Антоне, самі рішення суду в Гаазі можуть стати основою для подальших позовів до Росії щодо репарацій в майбутньому? Ну, в нас є позови два в міжнародному суді ООН, скажімо так. Перший стосується двох конвенцій. Конвенція про заборону всіх форм расової дискримінації і заборону фінансування тероризму. Там теж є вже наказ давно з 17-го року про тимчасові заходи. І оця наша друга справа про звинувачення у геноциді. Ці дві справи рухаються, і звичайно, що в ході другої справи, зокрема, яку ми зараз можемо бачити у вас на екрані щодо звинувачення у геноциді, ми заявили в Гаазі 7 березня, що ми будемо ставити питання щодо репарації, компенсації. Безумовно, ми будемо рухатися по цьому треку. От з приводу справи геноциду Російської Федерації в Україні, Україна має подати свій меморандум, так, в своєму позові проти Російської Федерації в строк до 23 вересня цього року, а Росія відповідь на нього до 23 березня вже наступного року, 23-го. Так вирішив Міжнародний суд ООН. Пане Антоне, чи не завеликі ці терміни, зважаючи на особливість ситуації продовження воєнних дій в Україні? Ну, будь-який суд – це процес, і національний суд. Ви бачите, скільки в національних судах справи тривають. Ну, а в міжнародному судочинстві теж є такі процедурні, процесуальні моменти. Я зазначу, що Україна подала наш... Так, маємо технічні проблеми. Нашу заяву, наш наказ. 26 лютого ми подали наш позов, 16 березня ми мали наказ про тимчасові заходи. Це дуже велика швидкість. 20 днів для наказу міжнародного суду – це можна сказати, безпрецедентно. Тому ми, звичайно, будемо робити все, що в наших силах, для того, щоб, по-перше, швидше подати наш меморандум. Чим швидше ми подамо наш меморандум, тим швидше почнеться відлік для Російської Федерації, подачі їх спочатку застережень по юрисдикції. Якщо вони їх матимуть, а вочевидь, вони можуть їх мати, і тоді вже рухатися до рішення справи по суті. Тож ми будемо робити все для того, щоб якомога швидше цю справу пройти. Дякуємо. Так, почули вас. Спасибі, пане Антоне. Антон Кориневич, постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим, був з нами на зв'язку.